На перехресті вулиць 1 травня та Білова працює техніка шляхобудівельного управління номер 14. Демонтують старі бордюри, переносять освітлення та тролейбусні лінії. Готуються облаштувати нову транспортну розв'язку. Кожен рік зростають кількість автомобільного транспорту легкового, увеличується інтенсивність. Наші вулиці, вже деякі вулиці практично не витримують такої інтенсивності рухання. Получаються затори, получаються пробки. Вот именно тот объект, о котором мы говорим, как раз и служит для того, чтобы развязать транспортные потоки, которые идут в направлении 1 мая, улицы Белова. Вот развязать такую транспортную задачу, чтобы улучшить комфортность, проїжджаємось, безаварійність, інтенсивність движення. Аби запобігти транспортному колапсу, біля супермаркету навпроти другої лікарні облаштують 30 місць для паркування автомобілів. На об'єкт протяжністю в 1 км 400 м планують витратити 11,5 мільйонів гривень. Увеличиться пропускна способність благодаря тому, що в сторону Вени, от по 1 мая, буде не дві полоси движення, як було, а буде 4 полоси движення. Тобто буде одностороннє движення в одну сторону. Права сторона буде по своїй полосі їхати, ліва буде їхати по лівій полосі. Між ними буде розділительна полоса і буде встановлено металічне бар'єрне ограждення. Це 300 метрів погони. Розпочали роботи минулого тижня, а здати об'єкт працівники шляхобудівельного управління номер 14 обіцяють до кінця листопада цього року.